Вітаю, на календарі 4 листопада, субота, інформаційна картина дня сформована до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник, сьогодні говоримо про таке. Звільнення працівників, компенсація коштів, боргують зарплати, працівники без виплат на Хущині, розбите серце, вандали пошкодили знак в обласному центрі, боротися із гендерною нерівністю, Україна проти сексизму, проекти громадських ініціатив, підтримати реконструкцію парку, вшанування єпископа, молилися за Теодора Ромжу. У зв'язку з підвищенням пенсії виникає чимало запитань про те, хто і скільки повинен отримати виплат. Про суми перерахунків пенсії фахівці пенсійного фонду пояснюють, кому і наскільки підвищили. Перерахунок здійснено кожному особисто по його показниках. Тобто, як враховувався стаж, так і враховувалася заробітна плата. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати сьогодні найважливіший показник. Від того все і розраховується. Тому не може бути, щоб сусід у сусіда у них були одинакові показники. З метою поінформованості населення кожному пенсіонеру надіслали повідомлення з індивідуальними коефіцієнтами стажу та зарплати. Але якщо і так не зрозуміло, чому саме такий розмір пенсії, при особистому зверненні працівники пенсійного фонду все пояснять. З 1 листопада для промислових споживачів та інших суб'єктів господарювання ціна на природний газ зросла. Нові цінові пропозиції на природний газ опубліковані на сайті НАК «Нафтогаз України». Представники компанії зазначили, що запропоновані ціни на газ з ресурсу «Нафтогазу» диференційовані у залежності від обсягів закупівлі, умов оплати та стану попередніх розрахунків з компанією. Порівняно з цінами на жовтень 2017 року, у листопаді ціни на газ збільшилися на 7,5%. Москаль пропонує митниці застосувати рівні умови для перетину кордону пересічниками-закарпатцями та нерезидентами. Голова ОДА підписав розпорядження про тимчасовий порядок перетину кордону в пунктах пропуску Закарпатської області. Як йдеться в документі, до законодавчого врегулювання цього питання закарпатській митниці ДФС пропонується під час перетину митного кордону автомобілями особистого користування з іноземною реєстрацією застосовувати рівні умови щодо тимчасового порядку перетину кордону як нерезидентами, так і жителями Закарпатської області. І одразу в ДФС відреагували на заяву губернатора. Цитую: «Митні правила є обов'язковими до виконання всіма громадянами, резидентами чи нерезидентами, що перетинають митний кордон України. Завданням посадових осіб митниці є забезпечення правильного застосування, неухильного дотримання та запобігання невиконанню вимог законодавства України з питань державної митної справи». Підписаний головою ОДА документ рекомендаційного змісту, на думку фахівців митниці, суперечить принципам здійснення державної митної справи, встановлених статтею 8 Митного кодексу України, і не може розцінюватися громадянами як документ, що визначає їх права та обов'язки при перетині кордону або зміни існуючого порядку виконання митних правил. Ще в минулому році в Мукачеві на одній сесії міської ради було прийнято рішення реорганізувати еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, Мукачівську станцію юних техніків, Мукачівський центр туризму, краєзнавства, екскурсій і спорту учнівської молоді шляхом приєднання до Мукачівського центру позашкільної освіти. Тоді ж, звичайно, керівників цих структур звільнили у зв'язку з ліквідацією. Проте, як стверджують деякі з колишніх керівників, посад вони позбулися, а організації продовжували працювати. І тепер питання в компенсації коштів. Детальніше в наступному сюжеті. Більше 10 років Василь Шкріба пропрацював на посаді директора Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії і спорту учнівської молоді. Проте у 2015 році було прийнято рішення ліквідувати організацію і перетворити її на складову Мукачівського центру позашкільної освіти. 2 червня 2015 року я був звільнений з посади директора Мукачівського міського центру туризму згідно відповідного наказу управління освіти Мукачівського міського. Я як законослухняний директор виконав всі ліквідаційні заходи, виконав всі накази управління освіти щодо ліквідації Мукачівського міського центру туризму, краєзнавства, екскурсій та спорту. Але у вересні 2016 року Закарпатський обласний адміністративний суд виніс рішення про скасування реєстраційних дій щодо припинення діяльності Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії, спорту учнівської молоді. Пан Василь в той час перебував за кордоном. Проте, повернувшись на батьківщину, вирішив звернутися до суду, щоб відстояти своє конституційне право.
звернутися декілька днів назад до Мукачівського міськрайонного суду про поновлення мене на посаді у термін з 2 червня 2015 року по 6 жовтня 2016 року, оскільки на протязі цього терміну, згідно відповідних рішень судів, Мукачівський міський центр туризму існував як бюджетна установа, а вже 6 жовтня він відповідним рішенням сесії міської ради, це є право органів місцевого самоуправління, він був реорганізований. Позиція представників відділу освіти Мукачівського міськвиконкому наступна. Ліквідація була 1 червня 2015 року. Потім ми виконували рішення суду, яке довго-довго тягнулося, і ми об'єднали три позашкільні заклади, еколонно-туристичний центр станційних техніків, центр туризму у центр Мукачівський центр позашкільної освіти. І тим самим було оголошено конкурс на заміщення посади директора центру, був збільшений штатний розпис. Василь Михайлович до нас в той час не звертався, він звернувся до нас тепер, що він би хотів працювати із цього навчального року. Так як було вільне місце, вільна вакансія, ми йому дали тижневе навантаження 18 годин і прийняли його на посаду керівника гуртка. Проте чоловіка лише поновлення на теперішній посаді не задовольняє, тому він і звернувся до суду. Наразі вже відбулося перше судове засідання. Стороною відповідача, представником управління освіти, були заявлені заперечення на нашу позовну заяву і було заявлено клопотання про долучення до справи іншого відповідача, тобто центру позашкільної освіти, яка стала, будемо, як вони наголосили, правонаступником організації, де працював Василь Михайлович. Наступне судове засідання відбудеться 7 листопада, тож далі буде. На Хущині досі боргують зарплатню технічним працівникам тамтешніх закладів освіти. Наразі без заробітної плати вони лишаються вже 2 місяці поспіль. Відтак заборгованість становить більше 5 мільйонів гривень. Що думають люди і як виходять із ситуації в наступному сюжеті. Вдруге, протягом року в Хуському районі склалась ситуація, коли працівникам адміністративно-господарського та навчально-допоміжного персоналу освітніх установ боргують зароблене. З початку року оплату їхньої праці вже не покриває освітня субвенція. Для окремих місцевих органів це виявилось непосильною ношею. Незабезпеченість по бюджетній сфері складала більше 30 мільйонів. Якщо говорити конкретно про цифри, то станом на сьогоднішній день необхідно додаткову суму коштів для виплати заробітних плат, і для оплати енергоносіїв по охороні здоров'я, для забезпечення заробітних плат сільських рад, дофінансування районної ради, освіти в загальному близько 33 мільйонів. Якщо говорити про дефіцит бюджету, який безпосередньо стосується техпрацівників шкіл, то наразі мова йде про 17 мільйонів 65 тисяч гривень. Тобто до кінця року район потребує саме цієї суми, аби повністю погасити заборгованість. Якщо один має можливість дозволити собі такі видатки, то інший, який є дотаційним, наприклад, як наш Хуський район є дотаційним на 95%, то наш бюджет, в принципі, фізично ніяк не має можливості дозволити собі профінансувати відповідні видатки. Наразі люди залишаються без зарплат 2 місяці поспіль, відтак заборгованість становить 5 мільйонів 673 тисячі. Ситуація в нас непроста. 732 чоловік, працівників закладів освіти, не отримують 2 місяць заробітну плату. Це не просто люди, це 732 сім'ї, в яких є діти, яким треба оплачувати енергоносії. І ми перше, що зробили, це звернулися до депутатів районної ради, щоб на сесії, в якому по можливості, виділили кошти для оплати заробітної плати. На останньому засіданні сесії Хуцької районної ради йшла мова про виділення 500 000, і таке рішення обранці підтримали. Власне, ці кошти спрямовані до виплати, принаймні так запевнили в РДА, і гроші в якості авансу люди мають отримати з дня на день. На сьогоднішній день ми очікуємо на стабілізаційну дотацію, за рахунок якої маємо провести відповідні виплати працівникам шкіл і, власне, закрити то питання. Тим часом технічні працівники, м'яко кажучи, не схвально реагують на такий розвиток подій, адже вони опинились у безвиході. Щось нам обіцяють, щось нам кажуть, а то з дня на день переходить, а ми нічого не достаємо. Пояснення нас уже тепер
не спасуть і вони нам не допоможуть. На даний момент у нас вже просто піковий стан внутрішній. У нас є сім'ї, у нас є канікули, у нас є відпустки. Ми би хотіли щось, може, відпочити десь. Ми би хотіли щось сім'ям допомогти, ми би хотіли щось зробити разом. А за що? Люди як вийшли без грошей, так і прийшли без грошей. От вам і відпуск використати. Терпіння вже лопнуло. Працюємо, комунальні послуги платити треба, дітям треба. Не маємо вже терпіння такого. Будемо збирати підписи і будемо страйкувати. Із ситуації, що склалася, люди виходять як можуть. Рубля не є, жити як? І в кого не будемо, ми вже не дадуть. На зібранні голів профспілкових комітетів було вирішено зібрати підписи всіх людей, які не отримують зарплату 2 місяці, і колективно звернутися до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Міністерства освіти і фінансів міністерства, щоб нам виділили додаткову дотацію на потреби освіти Хустського району. Звернення направили до Києва в понеділок. Відповіді поки не отримали, втім сподіваються на позитивний результат. До мене люди пристають, чуть не ночі дзвонять. Коли будуть гроші? Будемо подавати заявки про страйк. З понеділка ми заявку даємо, через 7 днів ми закінчуємо, ми виходимо на роботу, на свої посадові обов'язки ми виконувати ніхто не будемо. Це конституційне право кожного громадянина на висловлення своєї думки, своєї позиції, в тому числі і страйком. Поки що ми очікуємо на стабілізаційну дотацію. Говорити і робити відповідні висновки я поки що не готовий. Чекаємо на відповідні асигнування, а потім будемо думати і аналізувати, як рухатися далі. У центрі Мукачева пограбували магазин «Хутра». Магазин знаходиться на площі Кирила та Мефодія. З торгового закладу троє невідомих осіб винесли шуби на велику суму грошей. Офіційну суму збитків не називають, але, як стало відомо журналістам, вкрали на понад 1 мільйон гривень. Як зазначають у поліції, вкрадені речі виносили через задні двері. Охорона прибула на місце крадіжки всього через 3 хвилини після отримання сигналу тривоги. Та нікого на місці злочину вже не застали. Наразі поліція з'ясовує всі обставини цієї справи. Триває розслідування. До чергової частини Мукачівського відділу поліції звернулася 21-річна мешканка. Дівчина повідомила, що з її сумки невідомі викрали гаманець, в якому були 245 євро та 640 гривень. Трьох молодих мукачівок камери відеоспостереження зафіксували під час вчинення крадіжки гаманця з рюкзака перехожої. Поліцейські карного розшуку за 2 години розшукали крадійку. Нею виявилася 25-річна мукачівка. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка. Триває розслідування, інформує відділ комунікації поліції в Закарпатській області. 2 листопада під час перетину угорсько-українського кордону на КПП «Загончо» було затримано громадянина України. Про це повідомляє поліція Угорщини. Прикордонна поліція перевірила транспортний засіб «Фіат» за допомогою шенгенської інформаційної системи і виявила, що автомобіль розшукується в Італії як викрадений. Тож водія було затримано, а авто опинилося на штрафмайданчику для з'ясування обставин. Серце обласного центру розбите. Мова йде про надпис «Я люблю Ужгород», який знаходиться на площі Поштовій. Фотозону відкрили на День міста. Вона простояла трохи більше місяця. Відновити її після пошкодження оперативно не вдається. Вандали її настільки потрощили, що довелося повністю демонтувати. З подробицями моя колега Тетяна Легеза. Це відео з камер спостереження оприлюднила міська рада. 5 невідомих, імовірно, і є зловмисниками, які близько опівночі 30 жовтня пошкодили фотозону «Я люблю Ужгород». Наступного дня одну з літер демонтували, і ось як вона виглядала. Як видно, окрім літер, невідомі розбили і серце знаку. Відновити фотозону оперативно не вийшло. Вандали її настільки потрощили, що довелося повністю демонтувати знак. Враховуючи те, що його естетичний вид був не ідеальний, то вирішили його демонтувати з тим, щоб його відреставрувати і знову встановити. Напис «Я люблю Ужгород» був виготовлений з матеріалу, ну точно назвати його не можу, але він був розрахований на навантаження не більше 30 кілограмів.
пошкодження було навмисне. Щоб притягнути винуватців до відповідальності, міська рада подала заяву до поліції. Осіб, причетних до інциденту, наразі встановлюють. Якщо їх провину доведе суд, сплатять штраф 170 гривень та відшкодують матеріальні збитки. Повідомлення внесли в журнал єдиного обліку. Вивчається це питання, досліджується доказова база. На даний момент кримінального провадження ще не відкрито. Там, скоріше за все, буде стаття 173 КУпАП, тобто адміністративна відповідальність. Тому що кримінальна відповідальність за пошкодження майна наступає при пошкодженні від 80 тисяч гривень. Самі ж містяни запевняють, що знак «Я люблю Ужгород» був чудовою фотозоною для селфі та популяризував місто. Вважаю, що було потрібно. Насправді в кожному місті, якщо подивитися по Україні, є якась така, скажімо так, візитівка ніби міста, то було гарно, але, як бачите, напевно, не для наших людей. Я думаю, варто почати з себе, з кожної людини, бо все-таки це рук наших містян. Щоб красивіше було для естетики, щоб туристи бачили. Можливо, місце змінити. Можливо, в центрі десь, на Корзу, десь там. Фотозону відкрили на День Ужгорода, яка простояла трохи більше місяця. І відтоді невідомі неодноразово її нищили, а міська рада лагодила. Тоді влада вибрала площу Поштову як тимчасову локацію. І наразі це місце для повторного її встановлення розглядається у першу чергу. 19-річну мешканку Тячівщини, яка достатньо успішно налагодила справу зі втягуванням дівчат у заняття проституцією, затримали в порядку статті 208 КПК України. Молода дівчина втягувала знайомих для надання інтимних послуг. Поліція підозрює, що така діяльність цією особою підпільно велася близько 2 місяців. Дівчина за 2 повій отримувала 4,5 тисячі гривень. Гроші вона брала особисто, уточнюють в поліції. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України, тобто сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. За словами самої затриманої, спочатку вона сама почала займатися проституцією, а потім зрозуміла, що це прибуткова справа і вирішила розвивати нелегальний бізнес. Боротися із гендерною нерівністю разом легше. В цьому переконують організатори проекту «Україна без сексизму». В рамках акції створили розгалужену мережу інспекторів, які відслідковуватимуть факти сексизму як в столиці, так і в регіонах. Цій темі присвятили і круглий стіл, який відбувся в Мукачеві. Тож більше про цю проблему в наступному сюжеті. Рівень сексизму в Україні, іншими словами, дискримінації людини за гендерною ознакою, експерти оцінили на рівні 7 балів за 10-бальною шкалою. На думку учасниць круглого столу, головна проблема України – це насамперед відсутність реакції на факти сексизму як з боку влади, так і з боку суспільства. Сьогодні 19% українських жінок у віці від 15 до 49 років зазнають фізичного насильства. І це дані Організації Об'єднаних Націй, які є підтверджені відповідним дослідженням. «Україна без сексизму» – проект, який запустили, щоб показати масштаби цієї проблеми, знизити вплив дискримінаційних стереотипів та максимально очистити інформаційний простір від образів, які ці стереотипи пропагують. Від сексизму до домашнього насильства, наприклад, простягуються такі дуже тонкі ниточки впливу, які не всі помічають, на жаль, але вони існують. Найрельєфніше сексизм проявляється там, де він межує з вульгарністю. Сексизму можуть бути абсолютно різні джерела. Це площини зовнішньої реклами, рекламні ролики. В законі про рекламу є чітко визначено, що заборонена дискримінація за ознакою статі, за релігійними переконаннями, за кольором шкіри і так далі. Але, на жаль, наші рекламодавці не зважають на ці блоки питань і нехтують ними. І зрештою ми бачимо засилення сексистської реклами, що, в принципі, впливає потім відповідним чином на формування свідомості, починаючи з маличкої, і закріплює ті чи інші стереотипи як у дітей, так і у дорослих людей. У топ-10 країн за індексом гендерної рівності увійшли Ісландія, Фінляндія, Норвегія, Швеція, Руанда, Ірландія, Філіппіни, Словенія, Нова Зеландія та Нікарагуа. Україна ж зайняла 69-те місце зі 144 країн. Змінити такий стан справ можна лише спільними зусиллями громадянського суспільства, координації громадських об'єднань та активістів. Ще один важливий крок, який потрібно зробити – внести зміни на законодавчому рівні. Мова, звісно, йде про великий об'єм роботи, втім, лише так можна побудувати демократичне, толерантне європейське суспільство. Тож акцію «Україна без сексизму» оголосили безстроковою.
Порошкові через підйом захворюваності на гепатит А продовжено канікули у школі. Там проводять епідеміологічне обстеження осередків та повний комплекс протиепідемічних заходів. За словами заввідділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторії Тимчик, з профілактичною метою за кошти обласного бюджету закуплена вакцина проти гепатиту А. Та вже було провакциновано 188 осіб. Як повідомив завідувач інфекційного відділення для дітей Закарпатської обласної клінічної лікарні, станом на 3 листопада з діагнозом гострий вірусний гепатит А знаходиться 7 пацієнтів із Порошкова, 6 дітей та 1 дорослий. Стан всіх пацієнтів задовільний. Мукачівська міська рада цього року виділила кошти на розбудову міста. Парк на вулиці Валенберга та набережна давно потребує реконструкції. З метою його відновити активісти подали одразу 2 проекти на розгляд міської влади. Чи вірять краяни у реалізацію проектів та де можна віддати свій голос на підтримку – далі в сюжеті. У рамках програми про бюджет громадських ініціатив активісти запропонували ідею відновлення парку по вулиці Валенберга – набережна. Окрім цього проєкту, міській владі в рамках програми було представлено 15 проєктів, проте лише 13 пройшли процедуру і були допущені до технічної обробки у міськвиконкомі. До голосування містян було допущено 12 проєктів, які поділяються на малі та великі, залежно від необхідного на його втілення фінансування. Великі проекти – це до 800 тисяч, малі проекти – до 300 тисяч. Загальний бюджет цієї програми складає 3 мільйони гривень. Але я б не став його дуже в рамки закладати, тому що якщо б ми побачили потім комісія, що якісь проекти дійсно, якийсь ще проект, який може не увійшов у ці рамки, але він є доцільним, і побачили, що громада дійсно в ньому була зацікавлена, я думаю, що це було не проблема додати просто цих 3 мільйонів ще дофінансувати, і був реалізований і також інший проект. Активісти, які виступають за відновлення парку на вулиці Валенберга, представили на розгляд одразу 2 проекти. Молоде покоління активно підтримує таку ідею, оскільки кажуть, що місць для відпочинку на свіжому повітрі та занять спортом їм дійсно не вистачає. Так як ми живемо на цій вулиці, якщо в нас буде можливість займатися неподалік від будинку, мати більшу можливість спілкуватися з друзями, тому що ніхто не хоче приходити до нас, адже немає просто в парку що робити. Я би хотіла, щоб наші от такі от підлітки, як я ж, займалися корисним чимось, наприклад, спортом, щоб мали чим себе зайняти. Оскільки цей проект не прив'язаний до району, а більше розрахований на все місто, то має отримати підтримку і з боку місцевої влади. До цього самого проєкту я сам за нього віддав тільки що голос. Я думаю, що цей проєкт є важливий, в першу чергу, тому що він є глобальним для міста. Деякі з проєктів були локальні, тобто по місцю проживання громади, тобто це по різним районам. А і саме цей проєкт, це знаходиться парк в центральній частині міста на набережні. Цей парк всі добре знають, його часто відвідують. Тому я думаю, що за рахунок того, що цей проєкт є таким глобальним і для міста в цілому, він є більш такий важливішим, ніж інші. За кілька днів містяни активізувалися і віддають голоси саме за цей проект. Проголосувати за відновлення парку на вулиці Валенберга набережна можна у ЦНАПі. Потрібно мати паспорт, що засвідчує вашу особу, і кілька хвилин, щоб підтримати цей або інший представлений проект. Час ще є, адже голосування відбувається до 15 листопада включно. Цими днями греко-католики вшановують пам'ять про єпископа Теодора Ромжу. Владика 70 років тому став жертвою тоталітарної радянської системи і за небажання зректися греко-католицької віри був вбитий. Поминальний молебень з цієї нагоди відбувся в Мукачівській ЦРЛ. Саме на території шпиталю колись і отруїли єпископа. Детальніше розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. Саме у цій лікарні, теперішній Мукачівській ЦРЛ, у ніч на 1 листопада 1947 року помер Теодор Ромжа. Довгий час вважалося, що помер єпископ внаслідок аварії. Проте генерал Судоплатов у своїх спогадах вказав, що вбила насправді єпископа медсестра Трутою Курари, що діяла за наказом місцевих органів безпеки. Згадати блаженного і запалити свічку пам'яті прийшло греко-католицьке духовенство та небайдужі містяни, які багато чули про страшну смерть єпископа. Люди споминають його, вважають його, бо він був така віра, чуєте, як у нього непохитна, то треба нам дійсно, що мати таку віру, як він. Я пішов сюди, щоб помолитися до блаженного Теодора Ромжі, щоб попросити його ласки, бо він там зверху помолився за нас.
ході заходу всім присутнім про мученицьку смерть єпископа нагадав настоятель Мукачівського греко-католицького Успенського собору Йосип Ловська. Не оминув обставин аварії та наголосив на важливості збереження віри попри все. І так нас прийде, часу мусимо вмерти. Ну, його немножко попросили скоч, заставив у молодому віці. Бо він був ще, ще знаєте, тільки був біди проти комунізму наробив, то вже в оболі самі не знали, що то є. Молебень до блаженного священомученика Теодора біля лікарні проходить вже вдруге. Почали ми вже з минулого року здійснювати тут молебні біля цієї пам'ятної дошки, де є напроти тої палати, де лежав наш блажений Теодор Ромжа. Це пам'ятна дошка, що яка нагадує про те, ту велику любов його до Бога і те, що він залишив для нас. І він не залишається бути нашим єпископом, тільки вже є в небі, і там вимолює від Господа для нас ласки. І дійсно, я радісно, що сьогодні ми зібрались для того, щоб звернутися у своїх молитвах до нього і випросити ласк. Узори на молитву і божися на умоленіє. Таким було останнє повідомлення суботи. Завтра о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росло розкаже про наступне. Чи конкурентне Мукачево? Чому нема можливості відкрити супермаркети в місті? Смертельне ДТП, поїздка з фатальними наслідками. Без заробітної плати. На Воловеччині 2 місяці працівники не отримують оплат. Дякую вам за увагу, хороших вам звісток та тільки приємних вражень. В студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось на цьому ж телеканалі вже незабаром. Бувайте!